Я знаю, город будет, я знаю, саду цвість. Строки Володимира Маяковського як ніколи доречні для Вінниці. Європейський сад починають зводити на однойменній площі. Вінницька молодіжна рада та Подільський туристично-інформаційний центр узялись за озеленення скверу. Причому змінювати тамтешній ландшафт будуть руками вінничан. Про екологічний проект розповідає Тетяна Орлова. Садити дерева Мирослава буде вперше. Поки що розпушує землю, каже, черв'яків не боїться. Мені подобається садити дерева, і я їх садю. Зелена зона з'явиться на Європейській площі біля дитячого майданчика. Кошти на облаштування території виділяє підприємство Подільський інформаційно-туристичний центр з власних прибутків. А це 60 тисяч гривень. Ця вся територія, вона складає приблизно 10 на 10 метрів, да? Вона розподілена на частини. Одна частина буде виключно для садівництва. Звичайно, є і території, які, на яких будуть декоративні насадження. От, це і туї різноманітні, і квітки, і самшит. Ну, рослини, які висаджуються для того, щоб створити певний дизайн. Садити дерева та рослини навчатимуть дітей на практичних заняттях. Їх проводитимуть щосуботи. Безкоштовно. Для всіх охочих організатори планують сформувати навчальні групи за віком. Педагога поки що шукають. Проводиться конкурс для того, щоб справді знайти досвідченого педагога, який не тільки вміє працювати з дітьми, не тільки знає, як їх заохотити, залучити, але який безпосередньо знається на догляді за рослинами, на догляді за деревами, на обробленні землі. Завершити облаштування території організатори планують до середини травня. Зупинятись на цьому не збираються. У планах протягом літа розширити дитячу ігрову зону та облагородити решту ділянок Європейської площі. Тетяна Орлова, Вадим Інджаєвський. Новини телеканал «Віта».